Да. Так, щоб сказати, коротше, шановні, ми повернулися. В основному зараз заради там однієї цілі. Ми тут раптово перервалися, тому що поступили дані неперевірені. Значить, одному з бійців, що вже почалися тут бойові дії з боку Росії і що треба вже закапуватися по пояс в землю. Ми пошукали в інтернеті, зателефонували всякі різні місця, і у всіх різних місцях ніхто, значить, нічого нам не казав про те, що... І уточнили, яким боком закапувати. Ну так, да, ми поточнили, яким боком закапуватися, але нічого такого не вийшло. Тобто, ну, дані ці наразі ще не підтвердилися про масове вторгнення Росії. А от, тому ми тут досі ще живі-здорові і повні надії, що це буде продовжуватися. Якщо не вічно, але достатньо довго, щоб засняти що? Новий сюжет. Щоб засняти новий сюжет. Бачите, мені вже люди допомагають. Вони вже освоїли, ми засвоїли мою риторику. І те саме. Хлопці, а часто такий буває кіпіш? Вам часто телефонують і лякають? Типа якимись там останніми новинами? Майже кожної ночі. Ну, може, комусь кожної ночі. Ні, ну такими не кожен. Ні, нема, нема. Ні, ну ми тут сприймаємо це по-нормальному, все-таки ми вже тут, а вдома там чаще рідним. Щось почули, вже накрутили, блін, капець. Війна. Головне, щоб всякі дебіли не приїжджали туди і не розказували, що нам тут хріново. Да. Що нас тут окружили, з танків стріляють, ще якось це. Ну це головне. Ну так а що вам тут? Як вам тут гарно? Я не знаю. Весело, смішно. Ми ще от, ну, приїдемо сюди якось, ну, після цієї всієї фігні ще і тут будемо відпочивати. А ну розкажіть про трошки про місцевих. Що з цього, що на столі принесли місцеві? Оце банка меду місцеві принесли. Хліб теж місцеві. Ці от, ну, цорчини, може хіба що з Коломиї там пару передали, ну, типа десь з Франківські привезли. Це ви каву привезли. Ну да. Яйця теж сьогодні передали місцеві. Печення теж періодично нам, ну, підвозять. Там за до вас кастрюля супу ще. Не співаємо місцеві також. Десь воно там має бути. Ну це от мішки теж з привізі. Реально живий приклад. Пацани, які кажуть, що з дому худало, тут поправляюся. Так що тут погано, нічого такого не може сказати. Коротше, хлопці, хто хоче поправитися, будь ласка, вас чекають в зоні АТО на блокпостах. Єдине, що не приносять русських дітей. Малося їсти. Ну да. Так а з чого ж я не розумію, з чого ж хлопці тоді не худають тоді? Що ж вони тоді? Чим вони так нахарчовуються? Вони заміняють раціон там. Перебиваються. Знаєш, ти собака зводим. Російський порід. Російська галкаєш. Коти, на жаль, закінчились. Був один-два дня, вже його не чув, так? Так. Одної ночі був котик, пару вечорів не встало. А що, котик втік? Втік, був такий чорний, чорний. Він тут поле спати не давав. Все нормально, він ходить до сих пор тут м'явкає. Да, серйозно? Може, то, що собаки появилися. Я думала, що котик просто розумніший за собаки. Собака так хоче дружити, що готова дружити де завгодно. А котик такий, як зрозумів, що тут пострілюють, пішов собі додому, ні? Ні, я думав, блін, собака. Засранець. А собака взагалі допомагає, ну кажіть. Ну, навіть психологічно допомагає просто, як, ну, ми розуміємо. Я думаю, така гарна собака має психологічно дуже добре допомагати. Ну, спокійно. Гавкає на когось, хто йде. Сепаратистів віддакує. Ведмедя з дорогу витягує. Просто в собак є ті якості, яких немає в багатьох людей. А саме? Саме вірність, преданість. І те саме, і що? Ви думаєте, що якщо ви зараз поїдете, вона побіжить за вами в Франківськ? Ну, залежить, як її виховати. А людину дуже тяжко виховати, щоб вона в таких якостях себе показувала, як собака. Особливо перевиховувати. Або перевиховувати. Ясно. Собаці всі компліменти. Респект. Молодець. Ясно. А вночі взагалі який інтенсивний рух, тому що ми їздили тільки що тут по дорогах, заїхали в цю Амбросіївку, і в принципі ми так зрозуміли, що по дорозі їздили в основному ми і ще там пару якихось інших машин. Як на МКАДі, 6 полос. Так. Да. То місцеві не бояться оце вночі, ну, і в день, ну, є, як? Деяка, ні, є, що є, їздить, але...
Тут навіть, ну, що казати, деякі місцеві просто приїжджають, там панікують занадто, ну, теж там розказують. Дякую. Дякую. Де руля? Тут. О, тримай, я СПС веде буде. Давай. А що, може, треба? Я думаю, що проведуть. А ну, спитайте, є там мобілізація і наступ? Дебілізація. Слава Богу, сьогодні ще ми залишилися жити. Вони не ставляться. Нема за столом що? Що доказує ще одну теорію. Люди є всюди. Так, і всюди різні. І у нас є. Всюди люди є, всюди... А от дивляться зараз нашу це, пряму трансляцію за столах. А ну, передавайте. Ну. Правильно. Скільки людей дивиться? Це все нормально, я тобі балаклаву закинем. 233. Що? Прикольно тут у нас, є? Африка. То що нема тебе, щоб ти сіл поприбирало. Та бач, на столі трошки не прибрано то, що у нас. Це чоловіки. Ох, ти на столі? Ну як тобі сказати, солдат? Ні, а прикол в тому, що фактично номера Содонець, де не Луганське проскатується. Ну і все, тут не їздить. Я фактично номерів більших ніяких не бачу. Ми знаходимося зараз у Донецькій області, в принципі, так? Ні, я, наприклад, в себе в області, то тут, блін, коли тільки не хочеш. Ага. Куча цих номерів, тут, блін, проценти, напевно, 30. Ні, ну, в принципі, зараз не очевидно для пересічного українця сюди поїхати у Донецьку область для того, щоб тут розсікати на машині, в принципі. Ну, то ладно, вон на курорт поїхали. А то вони були там, так, що вам розуміли. Ну, я чула, що машину відбирають тут. Відбирають і повертають за якісь, за якусь мзду, за якісь гроші. Тобто, а ти дивись, недавно дивись, теж приїжджав, він сам не зовсім і українець, не зовсім росіянин, не зовсім якийсь тажик походить. Угу. Чи узбек. Обурювався то, що ці пости ДНР відібрали в нього свиню, яку він віз на продаж. А вдруга відібрали ленд-крузер, да, там, чи що там? Ага. Ленд-крузер і повернули за 15 тисяч баксів. Ого. Тобто, в принципі, дешевше свиня їздити, ніж на ленд-крузері. Може так сказати. Так, а що немає, буде пізніше. Буду вас мучити тут світити і т.д. Значить, що хочу таке сказати, а ну-ка, можеш трошки ну, посвітити. У мене, що хочу сказати, що це була Лідія Гужба. Я для спільно ТВ заїхала в зону АТО до хлопців із Франківська. І я вважаю, що ці хлопці є справжніми героями. І ті люди, які сидять на диванах, вони мають зараз дві ймовірності. Або якось допомагати фронту, або йти в армію. Ось так от, це моя така думка. Можливо, тому що тут темно і страшно, і це якось дуже робить цінним те, що те, що роблять зараз тут ці люди. Ви дивіться нас, думайте, йдіть, робіть щось гарне кожного дня.